Я от дивлюся по австралійському телебаченню програму «Врем'я». Там все показують, яка біда, що вже картки на хліб завели, але вони не повідомляють, що окрім карток на хліб, мило і порошок пральний, цукор, ще в нас з'явилися картки на молотки. Ви запитаєте, що сталося? Дуже просто, нема чим митися, а можуть воші завестися, а молотками будемо бити. Отже, пісенька «Країна чудес». Піду до магазину і куплю маргарину, і кільочку в томаті, і томатовий сік. І на велику славу відгрохаю забаву. Як дешево, як весело, який совітський світ. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі нігде не погасла. У Союзі житимеш, не вкрадеш, не проживеш. Вілла є і Жигулі, а в дурного Мусулі. Ми індустріями сила, обійдемося без мила. У майбутнє золоте, певно в очі занесем. Буде люди в нас валюта і доляр теперка. Ми всі блоки підкуємо і пошлем на експорт. Під знаменом КПРС ми крокуємо до чудес, ми крокуємо до чудес. В імпортних просолках США і Токіо, і китайців заодно. Обганяємо, летимо в комуні остановка. Я не хочу до Парижа, що там у Канаді. Найсмішніше люди жити при совітській владі. І хочу вам сказати, що деякі проблеми, як настала перестройка, ми вирішили. Колись в нас була проблема із туалетним папером, всі люди сміялися на заході. Зараз вже все нормально, нема що їсти, нема по чомусь втирати. Але зато ми маємо багато пам'ятників Леніна, і я хочу записати бізнес на пам'ятниках Леніна. Почув недавно вістку дивовижну, аж три ночі мучився й не спав. Один багатий дядечко із Риму кам'яного Леніна придбав за доляри. Людоньки угорців, вони кинули вождя уже на хлам. Та купіть у нас хоча 100 порцій, в нас навалом того барахла. В кожній місті сяють п'єдестали, в кожному найменшому селі. І якби ленінів усіх ото продали, то жили би ліпше на землі. Кручу бізнес, кручу з багачами, ну візьміть уже за пів ціни. І як не хочете валютою хоча би, обміняйте монументи на штани. Бо ми всі народжені у жовтні, не навчились майструвати ніц. Все пропили, сидимо голодні, наче науковий комунізм. А воно холєра ні до чого. І як ото пришей людині хвіст, може вдасться пану Горбачову залатати подертий комунізм. Відгукніться, ситі мільйонери, ну візьміть одно хоч вождя, поставити в Нью-Йорку десь у сквері, хай веде вас у світле майбуття. Завершення. Я хочу заспівати одну пісню, присвячую всьому комуністичному рухові світу. Goodbye, комуністична партія, goodbye. Goodbye, компартія, goodbye. Обід на витри чорні очі, хоч горе золоті нам обіцяй. Тебе ми більше вже не хочем, ти нам сидиш у печінках. О, як ти кров людською пила на Колемі і Соловках. Ти пів народу загрила, нехай тобі сибірський вовк
буде товаришем і братом. А ми втомились від казок про світле і щасливе завтра. А ти, маленька, не дурна, жила собі щасливо вчора і нині сита, як свиня при владі Горбачова. Гудбай, компартіє, гудбай, бувай здорова і не кашляй. Дякуєм тобі за чай і за перлову кашу. А може, де в яких краях, де воду варять ще напісно, іди фундамент заливай нового комунізму. Бо в нас не вдався експеримент, усе накрилося бідою, стоїть у центрі монумент з простягнутою рукою. Не наче образ жебрака, не наче просить пусень хліба, хоч як брехню не повертай, свято з нього вже не зліплять. Гудбай, компартіє, гудбай, і всі вожді твої на купу, тебе не хочем, вибачай, і поцілуй нас гарно, плечі. Доля нас закинула дуже далеко.